Володимир Гройсман закликав президента Зеленського негайно подати кандидатуру нового прем'єр-міністра і очільників міністерств. Про це він заявив в ефірі політичного шоу «Свобода слова». За кілька годин до того прем'єр оголосив про своє рішення іти у відставку. Відповідну заяву планує передати парламенту уже завтра. Підкреслив, за 3 роки праці йому не соромно, бо не допустив жодної кризи. Нагадаю, таке рішення керівника уряду пов'язане із заявою Володимира Зеленського на інавгурації. Він оголосив, що розпускає раду та закликав урядовців звільнитися. Заява свідчить про те, що президент хоче отримати повноту влади в країні і хоче взяти на себе відповідальність перед тими викликами, які є. Президент з дня відставки уряду бере на себе повну відповідальність за весь стан справ в країні. Я думаю, що це є абсолютно очевидним.